Сили оборони України уразили морський нафтовий термінал у тимчасово окупованій Феодосії. Цю інформацію підтвердили у Генеральному штабі ЗСУ. На об'єкті масштабна пожежа. В регіоні окупаційна влада запровадила режим техногенної надзвичайної ситуації. Цей термін найбільший, термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Об'єм резервуарів – 250 тисяч кубічних метрів, які використовувала, зокрема, і окупаційна армія РФ. На півострові працює усього два таких термінали, ще один у Севастополі.